Останнім часом на Закарпатті побільшало футбольних полів. Головна арена області – Ужгородський стадіон «Авангард» – не виняток. Робота над закладанням газонів має благородну мету. Мета – розвивати закарпатський футбол. І у цьому дуже велику роль зіграв Іван Петрович Дуран, бо я думаю, що без нього би тут нічого то не було. Ну, і ми все ставимо на дитячий футбол. Всі ставки починаються з дитячого футболу, потім становиться професіональний футбол. Доглядати за полями – справа клопітка. Потрібно і до матчу дивитися за газоном, і після нього. То виходить великі кошти. Порахуйте, що зараз на стадіоні три трав'яні, одне штучне. То рахуйте, кожен другий день треба косити, поливати. Дуже великий об'єм води йде на полив. Вистачає інших проблем. А саме велика проблема – то після гри. Якщо чуть-чуть поле мокре, дуже багато поле рвуть, нам треба багато землі, торфа, трави і людей. Всі працівники виходять на стадіон. І, як всі ви бачите, коли йде футбол у Європі, люди йдуть, працівники затапчують поле, щоб воно було пригодне для гри в футбол. А ще догляд за стадіоном потребує значних коштів. Якщо ми хочемо, як в Європі, на кожне футбольне трав'яне поле повинні бути 4 людини, які ухажують. Ну, у нас зараз, ще поки ми не маємо стільки людей, ну, і по такій зарплаті не дуже люди хочуть працювати, йти на стадіон. Ну, надіємося, що мерія нам якісь-то виділить кошти ще. Та на витрати свідомо йдуть. Ось і нещодавно заклали міні-футбольне трав'яне поле. На ньому, зокрема, гратимуть діти. Вони займатимуться в хороших умовах та, віриться, стануть новими Сергіями Булецами.